Вся історія з підготовкою. Ну, розуміємо, що те, на чому я акцентував, що далі буде там намагання, очевидно, притягнути до відповідальності або принаймні оцінити це все юридично і реалізовувати це все вже, можливо, в дистанційному якомусь вигляді, так як ми це бачили, ну, бо Путін вже має вироки, і ми бачимо, де він. Вироків ще немає, тільки ордер має. Ордери, але ми бачимо, де він. Та? Тобто, фактично, нічого не відбувається. Що надалі з цією інформацією робити, пане Поцілуйко? Я маю на увазі, от тепер ми знаємо, та, виходячи з того, про що нам сказав Індепендент. А далі що? Ну, дивіться, в майбутньому, коли події стабілізуються, я говорю зараз про такі глобальну зміну там архітектури геополітичної. Коли ці всі процеси утрясуться, звісно, тоді запрацює знову суспільство, світове повернеться в площину юридичну. Як колега зараз сказав, все правильно. Коли зараз все летить в тарари, звісно, західний світ намагається втриматись в тій логічній, соціальній там структурі, де працюють закони, а для Росії що йому втрачати, Путіну вже? Йому вже нічого втрачати, тому він перетинає всі кордони. Але якщо перейти від популістичних таких більше, ну, скажімо так, реляції, да, дякую, а повернутися в суто економічне поле, то, в принципі, Україна єдиний, можливо, такий стратегічний конкурент для Росії в напрямку постачання зерна. Кого годує Путін в першу чергу? Він годує Африку. Хто годує Африку, той, грубо кажучи, частково, той управляє Африкою. Хай там не всьою, але це так грубо скажу. Тому, в принципі, він використовує логічно свій інструмент впливу на цей континент. І логічно те, що він робить усе можливе, щоб ми менше конкурували з ним на цьому ринку. Тому, що тут сказати, буде майбутній суд, і це буде кваліфікуватися, як вже, якщо буде доведено, що внаслідок того, що він забороняє, ну, скажімо, перешкоджає нам постачання зерна, призвело до якихось там голоду, до того, що там смертність якась масова, то це вже буде як наслідок, що злочин, те, який він чинив, привів до тяжких наслідків. Ну, в принципі, що для нього втрачати? Нічого йому втрачати. Тому він годен переступити вже будь-які червоні лінії, як, на жаль, ми бачимо.